Доброго часу доби. В ефірі програма «У пошуках істини». Мене звуть Тетяна Селіванова, і зі мною в студії команда студентів від факультету комп'ютерних наук. Перед вами на столі лежать картки з номерами тем. Прошу брати тему, за якою я ставитиму вам сьогодні питання. Номер 6. Ви обрали номер 6, отже, тема сьогоднішнього випуску – історичні міста. І зараз ми з вами зануримося в глибини правдивих історичних тверджень, або навпаки доведемо, що усі факти, які будуть озвучені, це не більше, ніж міф. Нагадую правила нашої програми. Я зачитую інформацію, пов'язану з темою, яку ви обрали. Вам потрібно відповісти, це факт чи поширена вигадка. За правильну відповідь вам будуть нараховані 5 балів. Якщо окрім правильної відповіді ви зможете ще аргументувати її, це будуть додаткові 5 балів. Якщо відповідь буде неправильна, я дзвоню на наш спеціальний дзвінок. І це означатиме, що ви не отримуєте балів. Гадаю, що правила зрозумілі усі. Тож, переходимо до першого питання. Греки піднесли троянського коня в подарунок, щоб захопити Трою. Що це міф? На жаль, відповідь ваша неправильна. Це правда, адже греки придумали унікальний облоговий механізм, що віддалено нагадував коня. І їх метою дійсно було захоплення Трої. І цей механізм допоміг їм зруйнувати стіни і прорватися в місто. Тож, за це питання ви не отримуєте балів, а ми переходимо до наступного. Піраміди будували раби. Ви готові відповідати? Це міф? Так, ваша відповідь правильна. Це поширений міф. Ви отримуєте 5 балів. Чи можете аргументувати свою відповідь? Добре, тоді я розповім. Наведено переконливі докази, що величні усипальниці фараонів будували не раби і не євреї навіть. А вільні наймені люди і навіть професіонали будівельного мистецтва. Нещодавно археолог Річард Редінг переконливо довів, що піраміди в Гізі будували вільні наймані робітники, у яких навіть були свої власні профспілки. За це питання ви отримуєте 5 балів, а ми переходимо до наступного. Олександрійська бібліотека, що містила колосальні багатства людської думки, зібрані за багато століть, була спалена дотла. Ви готові відповідати? Так, це міф, адже за деякими джерелами згоріла лише частина цієї бібліотеки. І ваша відповідь правильна, це міф. Ви отримуєте 5 балів, з аргументацією додатково 5 балів. Я доповню трошки. У 48-му році Олександрійська бібліотека вже наближалася до свого занепаду. І до кінця її існування багато великих міст мали схожі збори, в яких були ті ж твори. Тому те, що згоріло, не завдало істотної шкоди. Ви за це питання ви отримуєте 10 балів, а ми переходимо до наступного. Лицарі вели себе по-лицарськи, тобто ставилися до всіх, особливо до жінок, з гідністю і благородством, а також демонстрували хоробрість. Складне питання. Так як за лицарським кодексом вони мусили виконувати ці заповіді, але на практиці різні люди, різні лицарі, тобто, звісно, деякі порушували цей кодекс, і це було досить поширеним. Я гадаю, що це міф. І ваша відповідь правильна, це міф. Ви отримуєте 5 балів. Чудове аргументування, також додаткові 5 балів. Тобто за відповідь на це питання ви маєте 10, я трішки доповню. Сучасна концепція лицарства, яку згадують зазвичай, вона стала популярна лише в 12 столітті. А у первісному значенні слово «лицар» означало «кавалер», тобто «кавалер», означало всього лише «вершник». І лише набагато пізніше лицарство перетворилося на якусь подобу кодексу поведінки в бою. Тож, за відповідь на це питання ви маєте 10 балів, а ми переходимо до наступного питання. Перші мумії робили з фараонів. Навряд.
нетерплячі, ну, єгипчани не могли з першого разу створити мумію у повному сенсі. Мені здається, що вони повинні були тренуватися на простих людях чи, може, на тваринах. Так, ваша відповідь правильна, це поширений міф. За відповідь ви отримуєте 5 балів, за аргументування додаткові 5 балів. І насправді перші досліди по муміфікації відносилися до періоду не раніше 3500 років до нашої ери. А фараони з'явилися трішки пізніше. Тож, за відповідь на це питання ви отримуєте 10 балів, а ми переходимо до наступного. Всі античні статуї білого кольору. Ми вважаємо, що це міф, адже ці статуї могли бути виготовлені з інших матеріалів, просто, можливо, або збереглися лише такі, або, ну, якось так. За відповідь на це питання ви маєте 5 балів. І за аргументування також 5 балів, але ще є інше пояснення, чому не тільки білі. Насправді всі статуї, які до нас збереглися, вони були кольоровими. Однак фарба, якою покривали ці статуї, вона була мінеральною і з часом облупилася. Зараз за допомогою ультрафіолетової лампи можна побачити справжній колір статуї. За відповідь на це питання ви маєте 10 балів, а ми переходимо до наступного. В Авалоні знаходиться справжній меч короля Артура. Це міф, так як король Артур є цілком міфічною фігурою і ніяк не... Ну, це персонаж фольклору і його існування не доведено. Дякую, ви праві, це поширений міф. Ви отримуєте 5 балів за відповідь і за аргументування додаткові 5 балів. Меч, який часто пов'язується з легендою про короля, знаходиться в Італії. Його можна побачити в каплиці Галгала Гавідоті. Аббатство це було побудовано саме в 12 столітті в честь пам'яті святого. Одного разу йому було видіння Архангела Михайла, і Гавідоті, покинувши все, став відлюдником, а після смерті у 1181 році був зарахований до лику святих. Про нього говорять, що в знак свого заречення від світу і війни Гавідоті встромив свій меч в камінь, який подався ніби масло. В результаті з каменя стирчать тільки рукоять. Так, 3 або 4 сантиметри леза, утворюючи хрест. За відповідь на це питання ви маєте 10 балів, а ми переходимо до наступного. Вавилон – це вигадане місто. Вважаємо, що це є міф. Існують деякі історичні джерела, які стверджують про це існування. Добре, за відповідь на це ви праві. Це поширений міф. Вавилон дійсно існуюче місто, яке існувало раніше. Ви отримуєте 5 балів за відповідь. Аргументування, може, ви знаєте якісь джерела? Ну, я вважаю, все одно ви згадали, що Вавилон згадується в історичних джерелах, також за аргументування ви отримуєте ще 5 балів. Це одне з міст стародавньої Месопотамії, воно розташоване в історичній області Акад, і був важливим політичним, економічним, культурним центром стародавнього світу. Одне з найбільших міст в історії людства, перший мегаполіс, відомий символом християнської есхатології та сучасної культури. За відповідь на це питання ви отримуєте 10 балів, а ми переходимо до останнього питання. Атлантида – існуюче місто. Це, звісно, міф. Його описують багато античних науковців. Але, не дивлячись на численні експедиції зі пошуків, Атлантида так і не було виявлено, і
немає ніяких пам'яток щодо якихось сейсмічних змін, які могли б опустити це місто під воду. І ви праві, це поширений міф, Атлантида не існує. За відповідь на це питання ви отримуєте 5 балів та за ґрунтовне аргументування додаткові 5 балів. Тобто за відповідь на це питання ви отримуєте 10 балів. Наша програма добігла кінця, тож саме час підрахувати, скільки балів заробила ваша команда сьогодні. Отже, команда гравців від факультету комп'ютерних наук у складі Анастасії та Владислава отримала 75 балів. З вами була програма «У пошуках істини». До зустрічі у наступному випуску.